Режисер з Харкова Олександр Чорнобай на фестивалі у категорії «Короткий метр» національна програма представив свій фільм «Не дома». Ідея з'явилася допомогти моїй близькій людині, з якою я дуже довго спілкувався, реалізувати таку арт-терапію, екранізувати проблеми цієї людини. Але ця людина відмовилась, а в моїй душі закралося зерно того, що я хочу це відзняти. Окрім короткометражних фільмів, на фестивалі представлені анімаційні короткі метри. Анастасія Фалілеєва – учасниця з міста Кременчук Полтавської області. На кінофестивалі представила анімаційну короткометражку «Поки не стане чорним». Це особиста історія, яку я прикрила анімаційним фільмом. Якось так. На цьому фільмі ми працювали втрьох. Це була я, потім мій звукорежисер, композитор і просто суперпомічний колег Халявка, мій кращий друг, та дівчинка, яка нам озвучувала фільм. Я дуже жду короткометражних фільмів. Я дуже чекаю короткометражних фільмів, адже все ж таки я сподіваюся наше майбутнє за молоддю, тих людях, які зараз роблять свої перші кроки в кіно. І себе також до них відношу. Напевно, через те, що в Україні ще нічого не зняв. Мені подобається енергетика фестивалю. Конкурентно спроможні не тільки в Україні, а й за кордоном. Так характеризує вітчизняні фільми організатор кінофестивалю «Бруківка» Андрій Заєць. Українські стрічки за останні 3 роки вийшли на конкретно спроможний рівень, і вже можна говорити те, що 2-3 стрічки в рік можуть конкурувати на відомих фестивалях. Показала практика і цього року, коли українські стрічки були показані в Каннах, на Берлінале, на різних А-класу фестивалях і навіть брали призи і журі, і глядацьких симпатій. Фестиваль «Бруківка» триватиме до 15 вересня. Завтра відбудеться нагородження учасників та офіційне закриття. Нагадаю, суспільний мовник ЮА «Поділля» – головний медіапартнер фестивалю «Бруківка». Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.